Так, процедура масажа на спеціальному кріслі. Оно вичисляє твоє вес тіла, все як положено, і руки, і ноги. От зараз мені руки масажирую капітально. Такий рукав ставиш туди, дві руки, ставиш на режим, скільки треба, на длительність. І ноги повністю обжимає капітально. Можна геть лежати повністю так, а можна отак, поки нас настроїли полулежа. І отак, бачите, дуже хорошо і мощно. Масажик. Я не знаю, можна час чим, то час на 30 минут поставили. І супер. Перед сном або утречком, та ти що? Це вдома, в домашніх условиях. О, супер. Класно. Воно більше можна мати, більше, мабуть, йде, щоб зажимало. Ну, зараз хорошо настроєно. О, отлично. Все, буду спати як... Все, говори пока-пока. Ну, все. Давайте, а ми продовжуємо.